Реалії воєнного часу торкнулися усіх сфер життя, зокрема, вплинули на вступну кампанію до вищих навчальних закладів. До дистанційного формату в Ужгородському національному університеті вже звикли. Як і під час пандемії, процес подання документів до вишу відбувається в режимі онлайн. Приймає та обробляє заяви на вступ на кожному факультеті університету відбіркова комісія. Процес приймання документів та заяв стартував 29 липня. До цього комісії працювали переважно в консультативному режимі і займалися профорієнтаційною роботою. Майбутні студенти, наші абітурієнти, за допомогою сайту edebo.gov.ua з свого електронного кабінету подають електронні заявки. Відбіркова комісія ці електронні заявки перевіряє, опрацьовує, перевіряє мотиваційні листи і зареєстровує в системі. Після цього на засіданні приймальної комісії будуть вирішувати, чи допускати абітурієнтів до участі в конкурсі. На шостий день вступної кампанії на медичний факультет подали заяву 86 майбутніх студентів. Це пов'язано з тим, що не всі студенти мають результати національного мультитесту. І навіть ті студенти, які вже отримали результати мультитесту і вони з'явилися в них в електронному кабінеті Українського центру оцінювання якості освіти, поки що не підтягуються в систему ЄДЕБО. Тому, звичайно, ми очікуємо найближчими днями набагато більше заяв. Перша зміна цьогоріч – скасування зовнішнього незалежного оцінювання та запровадження національного мультипредметного тесту. Після результату абітурієнти можуть подати заяви на вступ з 29 липня по 23 серпня через електронний кабінет вступника. При створенні кабінету потрібно завантажити скановане фото розміром 3х4. Також потрібно ввести номер та серію атестату, номер та пін-код сертифікату НМТ. Якщо ні ЗНО, ні НМТ немає, заяви подаються на небюджетні конкурсні пропозиції за мотиваційним листом та паспортом. Крім цього, додалась нова категорія осіб, які мають спеціальні умови вступу. Це з особливо небезпечних територій. Такі абітурієнти в разі підтвердження місця реєстрації на особливо небезпечні території при створенні картки пільг мають звернутися до найближчого ЗВО приймальну комісію до юридичної консультації або, якщо такої можливості немає, надіслати на пошти приймальних комісій скановані копії з накладеним КЕП, кваліфікаційним електронним підписом, документи, які підтверджують місце реєстрації на цій території, особливо небезпечній території, такі вступники можуть проходити за квотою 2. Такі абітурієнти можуть вступити за результатами НМТ або скласти індивідуальну усну співбесіду. Це також робиться в режимі онлайн, проте є кілька винятків. Наприклад, якщо вступник має іноземний атестат або в документах є певні неспівпадіння. На даний момент з особливо небезпечних територій на створення картки пільг до нас звернулося, якраз я реєстр закінчила вчора вечором, 58 потенційних наших вступників. Але поки що, частина з них будуть складати з 9 по 16 серпня індивідуальні усні співбесіди. Частина, але мала частина вже змогли подати документи за результатами НМТ, тобто в них вже відображається. Абітурієнтам, в яких виникли проблеми з подання електронної заяви або створенням електронного кабінету, надають консультації в читальній залі бібліотеки УЖНУ. Центр працює з 9 по 16 години в будні дні, в суботу – з 9 до 13. Є у вас цей мотиваційний лист? Є, та все на флешці. Добре. Закарпатська область, заклад освіти УЖНУ. На яку спеціальність хочете подавати? Якщо все добре, то близько 5-7 хвилин для створення електронного кабінету, для подачі заявки. Якщо є якісь труднощі, це може бути від 15-20 хвилин, тому що треба знайти цю помилку, потрібно надіслати лист на ЄДЕБО, документи під'єднати, тому що в залежності від помилки потрібен різний пакет документів. Майбутні студенти вже вирішили, на які факультети подаватимуть заяви. Проте в процесі в них виникли питання, з якими вони звернулися до консультаційного центру. На юридичний, правоохоронна діяльність або економічний. Результати щось не хочуть надходити. І за це сюди прийшов. Я боялась не те. Зробити помилку. Да, зробити помилку, та тому прийшла сюди. На шостий день вступної кампанії до Ужгородського національного університету надійшло 1077 заяв. Найближчим часом очікують збільшення кількості після відображення результатів НМТ в електронному кабінеті вступника.